12 грудня в Мукачівській спеціалізованій школі номер 16 провели акцію «Миколай для воїна». Учні початкових класів із задоволенням долучилися до неї. Дітки з задоволенням прийняли в цьому участь. Вони з таким натхненням малювали свої малюнки, в яких вкладали тепло, світло, своє дитяче сердечко кожному воїну. Упродовж уроку учні зображали свої побажання воїнам на папері. Діти впевнені, що їхні малюнки і теплі слова неабияк підтримують наших захисників. Щоб Господь їх оберігав і в наступному році в нашій Україні був мир і злагода. Намалював на своєму малюночку Миколая, йолку, і як Миколай ходить до людей додому, носить їм подарунки. В кожній роботі побажання миру і єдності для України. Школярі навіть присвятили військовим вірші. Зичу сонця та світлих надій, миру й втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році. До слова, в цій школі такі акції проводять вже не вперше. Ми вже третій рік поспіль допомагаємо, як можемо, військовим. Дітки збирають і подарунки, і малюють малюнки, і листи відправляємо на фронт. Ми вирішили провести таку акцію і відправити якісь смаколики і листи, щоб вони пораділи хоча б трошки в тих, як кажуть, земляних окопах, щоб їм було трошки на серці радісніше. Загалом школярі підготували і передали для відправки в зону АТО безліч листів і малюнків, адресованих нашим захисникам. Вітаємо вас зі святом Миколая!